Зберігання свіжих ягід. Щоб зберегти плоди у холодильнику, треба їх розкласти у контейнери. Бажано прокласти прошарок паперового рушника. Ягоди збережуть свіжість протягом тижня. У замороженому вигляді. Щоб зберегти плоди впродовж тривалішого періоду та використати взимку для приготування тортів та різних десертів, треба знати, як їх зберігати. Перебираємо, промиваємо та добре висушуємо. Ягоди розкладаємо на дошці, щоб вони не торкалися одна одної. Обгортаємо харчовою плівкою, а потім кладемо у морозильну камеру на 2 години. Виймаємо і перекладаємо у спеціальні ємності або пакети для зберігання. Зайве повітря прибрати за допомогою трубочки. Заморожене пюре. Подрібнюємо полуницю блендером, розкладаємо у форми та кладемо у морозилку. За бажанням можна покласти формочки у спеціальні пакети. Заморожене пюре можна додавати в коктейлі, фреші і смузі. Полуниця у крижаних шматочках. Заморозьте свіжі скибочки полуниці у формах для льоду і ви отримаєте неперевершені крижані кубики для прикраси ваших прохолодних напоїв. Робіть з ними унікальні смакові поєднання. Смачні чипси. Сушена полуниця може зберігатися до 2 років, не втрачаючи мікроелементів. Висушити полуницю можна на сонечку, в електросушарці або духовці. Для сушки вибирайте трохи незрілі ягідки. Після промивання просушіть їх і поріжте на скибочки. Готові сухарики зберігайте в сухому, прохолодному, темному місці. Полуничний порошок. Висушену полуницю подрібнюємо у блендері. Незрівнянна ароматна пудра готова. Зберігайте порошок в герметичній ємності. Додавайте в десерти і випічку. Полунична пастила. Ще одне рішення – зробити казковий та корисний вітамінний десерт. Гнучкі листи фруктового пюре. Подрібнивши ягоди полуниці, додаємо на кожен кілограм 100-150 грамів меду або цукру. Викладаємо на деко з пергаментним папером та сушимо до готовності. Зберігаємо в холодильнику. Ці дуже корисні та вітамінні ласощі смакуватимуть як маленьким ласунчикам, так і дорослим.